З 19 по 27 грудня 2023 року відміняються електропоїзди на ділянці Чернігів-Славути-Чернігів. 19 грудня електропоїзд Славути-Чернігів буде відправлятись лише о 6.10. А наступний буде 27 грудня зі Славутича з 9.25. Є ремонт, його треба зробити, інакше все встане взагалі надовго, і ми тоді можемо втратити цю логістику. Так, треба потерпіти цей тиждень з 19 по 27. Будуть маршрутки, ними користуватись. Зрозуміло, що погода така, що маршрутками дуже некомфортно. Краще відкласти, якщо є можливість, свою подорож і дочекатися електрички, тому що вона комфортніша. Але ми з цим нічого не можемо зробити, тому що це необхідні речі. Це не якийсь запланований заздалегідь саме на цей період, перед Новим роком. Ні, це необхідний ремонт, який треба провести. Тому треба набратися терпіння, почекати, і після ремонту все відновиться, і ми сподіваємося, що вже електричка буде приходити на перший перон і буде набагато зручніше, ніж до того, як почались ці ремонтні роботи. І додаткові маршрутки будуть якісь чи ні? Ну, тут ми не реагуємо на це власними силами, бо їх немає. Да? Це перевізники, і я сподіваюся, що вони відчують необхідність, і буде ця пропозиція. Завжди є відклик на запит. Да, є запит від населення автобусів, вони мають з'явитись. Ми вчергово написали до Мінінфраструктури, вони там зараз широку назву мають, Міністерство регіонального розвитку, громад території інфраструктури України, провести конкурс на маршрут Славутич-Київ. Чекаємо цього конкурсу, щоб ця логістика з'явилась пряма, і тоді будемо менше залежати від електричок, хоча електрички найкомфортніший шлях, на мою думку.